Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. 1 листопада. Що було 1 листопада? Ну, колись був землетрус в Лісабоні, колись Третій рейх захопив Західну Польщу. А ще саме 1 листопада в Радянському Союзі дозволили робити аборти. І от, власне кажучи, про це, ну, не зовсім про це, як про моральний бік, так? Абортів. От я питаю зразу свого гостя, бо, чесно кажучи, трошки боюсь, зараз він щось засудить мене, може бути. Так от, у нас, ми говоримо про моральний бік цієї справи з настоятелем церкви святого Пантелеймона, цілителя Української православної церкви Київського патріархату, отцем Леонідом Дяченком. Так що, от все-таки, ще раз для тих, хто, можливо, не воцерковлений чи не християнин, у нас є такі люди, чому церква проти абортів? Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Чому церква проти абортів? Діти даються людям для продовження роду людського. Що Господь сказав першим людям? Плодітись, розмножитись, володійте землею, населяйте її. Що відбувається під час аборту? Іде переривання, продовження роду людського. Чому відбуваються аборти? Я думаю, на це питання є дуже багато відповідей. Але чому вони відбуваються? Так, і чому? Причин є дуже багато. Так, от і насправді, от якщо, наприклад, причина от реально вагома у жінки перервати цю вагітність, вона, наприклад, розуміє, що вона не здатна утримати цю дитину. От я думаю, що, можливо, якась була логіка, наприклад, у тієї жінки, яка викинула оце нещодавно у нас в Хмельницькому немовля в смітник. Ну, щось її все-таки до цього подвигло, і я думаю, що, напевне, нелегкі умови життя. Ну, думаю, що безвідповідальність. Думаю, що не любов. Думаю, що не замислення над тим, що ця дитина послана їй Богом. Тому що у Бога є план на кожну людину, яку він приводить в цей світ, навіть на каліку. Очевидно, що коліка... це якийсь такий дивний план на те, щоб людина в цьому світі мучилась. Ну, цей план не нам обговорювати людям. Тому що Бог приводить, навіть каліку приводить для того, щоб ця каліка показувала приклад. Я не пам'ятаю ім'я цього каліки, всесвітньо відомого, який має дружину. Стівен Хокін. Так. І він має дітей, має прекрасну дружину, він їздить по всьому світі. Не раз своїм прикладом він допомагав, підтримав наших бійців. Ні, це ви, напевне, про Ніка Вуйчича говорите, Вуйчич, який без рук і без ніг. Так, його приклад. А часто жінка каже, я не зможу прогодувати. Послухайте, ми живемо не в легкий час, але час, коли народили наші батьки нас, був легший, ніж зараз. І що, батьки теж не замислюються над тим, як ми маємо плодити і як маємо годувати цих дітей? Ні, вони про це не думали, вони народжували. Очевидно, вони народили нас. Але знову ж таки Бог дає людині вільний вибір. І так само жінка має вільний вибір або зберігати цю дитину, або позбуватися її, якщо вона з якихось причин не хоче її мати. Ну, з медичної точки зору позбувається дитина тільки тоді, коли ця дитина вже в утробі помирає. Так. А все решта вже вибору немає. Оце, до речі, коли... Вибір коли, має бути коли, до цього, але вже не після цього. Ох, Леонід, а от коли дитина помирає, це ж теж Бог вирішує саме так? Так, Бог вирішує. Але чому так Бог вирішує? Про це ми не знаємо. Тому що Бог сказав, що ваші плани і ваші наміри далекі від планів намірів моїх. Чому так? Ми не знаємо. Чому ми прийшли у цей світ? Ви в жіночому тілі, я в чоловічому, інші люди чому прийшли? Хто про це може на це дати відповідь? Ніхто. Про це знає тільки один Бог. І та дитина, яку мати позбулась, може саме на цю дитину Бог поклав свій план, що ця дитина повинна принести і розробити ліки, які спасуть людство від СНІДу. Або, наприклад, ця людина повинна щось донести до людей. І люди змінять своє життя із оцього техногенного шляху на більш шлях духовний. Ми ж цього теж не знаємо. Так, ну тут гарантій ніяких немає, це правда. Немає.
але є надія на Бога. І якщо та жінка, яка позбувається своєї дитини, не має надії на Бога, то значить в неї немає і любові ні до Бога, ні до тої дитини, яку її зачинають. Ну, очевидно, в неї взагалі може не бути любові і до того чоловіка, який є батьком цієї дитини. І це насправді велика трагедія. Тому що вона не любить чоловіка, відповідно, і не любить одразу і ту дитину, яка має народитись. Так. І таке може бути. Можливо, жінка була зґвалтована. І, на жаль, таке є в нашому суспільстві. І вона має народити цю дитину. Але якщо це єдина надія потім цієї жінки у її житті? А якщо ні? А скільки є людей, які не мають дітей? Вони живуть в гармонії, в мирі, в злагоді, в любові, але Бог не дає їм дитину. Чому цій жінці, не народивши цю дитину, не віддати цим людям, які бажають мати дитину і шукають усиновлення таких дітей? Я знаю теж багато прикладів. Коли люди не мають, не змозі мати дітей, беруть на виховання інших дітей. Вони живуть потім цією дитиною, вони радіють, тому що так, Бог послав їм цю дитину, а від собі цю дитину загубили, вкинули на смітник або зробили аборт. І ці люди не будуть щасливі у своєму житті. І ця дитина виросте щаслива, так, з іншими батьками, але виросте щасливою. Ну, я думаю, що вагітна жінка увічає, вона не думає про якихось міфічних інших людей, які мріють про всиновлення дитини. Вона увічає, вона не знає, що робити, і, власне кажучи, можливо, тому приймає таке рішення. Але, очевидно, ще таке дуже провокаційне запитання. Жінка відповідальна за те, що вона робить аборт, так? Так, звичайно. Вона буде нести цю відповідальність перед Богом. Так, перед Богом. А чоловік, який її часто штовхає до цього? Так, на жаль, є такі випадки, коли жінка хоче мати дитину, а чоловік штовхає її. Що нам говорить одна із заповідей? Не вбий. Що таке аборт? Фактично це вбивство. Тому що той плід, який живе в лоні матері, під її серцем, він радіє, коли радіє мати. Він плаче, коли плаче вона. Якщо мама щось погане їсть, приймає якісь ліки, плод розвивається фізично здорово. І якщо чоловік штовхає людину, свою дружину на дітовбивство, то що робить цей чоловік? Він приймає участь у цьому злочині. Він так само є злочинцем. Я знаю дуже багато випадків, коли саме чоловік просив жінку залишити дитину. Залишили. І вони потім жили щасливою сім'єю. Якою є карна відповідальність за цей злочин? Вся відповідальність буде перед Богом. Якщо є карна відповідальність перед державою. Це я перефразувала, як ви розумієте. Перед державою, але відповідальність перед Богом. Тому що всі наші дії, Бог що сказав? За кожне слово дасте відповідь на суді Божому. За кожне слово, тим більше за дію. Знаєте, дуже прикро, коли приходять до сповіді жінки, і коли питаєш, чи ви робили аборти. Вони з легкістю прикро кажуть так. Чи як? Ну, мало того, так. Каже, я вже не пам'ятаю, чи 10, чи 15. Виявляєте, скільки вбито людей? Людей, які могли би принести користь державі. Так, але з іншого боку, вони би могли перенаселити планету, яка і так страждає від такого людського виду. Ми говоримо про український народ. Ми не китайці. Нас так багато немає. Нас навпаки, ми бачимо, демографічна ситуація іде на спадок. Тому отой заклик плодітися, розмножуйтесь. Ага, ви думаєте, що він стосується українців, а китайців не стосується? Ми говоримо про українців. Отче Леонід, таке дуже банальне запитання, я задаю його часто священникам на ефірі, і воно насправді дуже важке, ну я так вважаю. Все-таки чому так важко любити ближнього свого? Важко любити ближнього свого, тому що Бог що каже? Любіть ближнього свого, як самого себе. Як ми любимо себе? Ми поїли добре, накрились, лягли поспати, подивились телевізор. Ми жаліємо себе, але, на жаль, часто не любимо. Ми починаємо хворіти, починаємо себе пічкати різними ліками, починаємо плакатись комусь, що в нас певні негаразди. А Бог що цього хоче від нас? Він хоче від нас нашої діяльності. Бог каже, будьте досконалими. Досконалість – це не тільки я пішов в церкву, поставив свічку і сказав добрий день, з кимось привітався. Досконалість – це є спосіб нашого життя. Деякі взагалі туди не ходять. Так, є такі, що взагалі туди не ходять. Тому якщо
хочеш любити ближнього, то люби самого себе. Бо так у всьому, каже Господь, я хочу, щоб з вами поступали люди, так і ви з ними поступайте. Якщо ви ж розумієте, що це така трошки абстрактна все-таки, абстрактне поняття, тому що людина часто не розуміє, що для неї добре. От вона вважає, що добре їй лежати на дивані, от і все. Добре їй робити щось, навіть комусь погане, їй це добре. Добре їй не в церкву не ходити, не вірити в Бога, не любити тих, кого ти маєш любити. Так. Але це вже проблема цієї людини. А в чому її проблема? Вона щаслива, все. Значить, це її щастя. Але за кожне щастя або нещастя прийдеться давати відповідь. Бо той, хто перетерпить тут на землі, то той спасеться і менше перетерпить на суді Божому. Але ж нам легко сваритись з кимось, легко когось образити. Знаєте, коли часто приходять молоді люди і кажуть, у нас нема порозуміння. Я питаю одного чи другого, або приходять по одному. А ви кохаєте свою дружину чи, наприклад, чоловіка? Так. А ви коли їм про це казали останнє? Замислюється. А є непорозуміння з батьками. Я кажу, коли ви останній раз їм казали, що ви їх любите? Чи ви їх не любите? Любимо. А коли їм останній раз казали? А навіщо? Вони так кажуть. Деякі кажуть, що навіщо казати? Вони і так знають, що ми їх любимо. Купити квіти, можна подарувати їх з любов'ю, можна подарувати їх із нелюбов'ю. І обняти можна з любов'ю, і поцілунок можна дати, як Іуда. Так, а можна дати. І крім того, можна говорити кожен раз, що ти любиш, а справами своїми показувати все навпаки. Показувати протилежне, так. Тому тут, звичайно, знаєте, наші дії відповідають за наші думки, або показують, викривають наші думки і наші слова. Бо мало сказати «люблю», прояви свою любов. Як віра проявляється? Віра проявляється в ділах, у справах. Як Бог проявив свою любов до нас, людей? Він навіть сина свого послав, щоб всякий, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому що Ісус заради любові до нас, людей, віддав своє життя. Він пішов на жертву. А ми часто не хочемо пожертвувати своїм часом, своїм життям заради іншої людини. Так, це правда, так буває. Тому ось це і є прояв нашої любові. Прояв тої любові, яку ми можемо проявити до іншої людини. Отче Леонід, я знаю, що ваш храм такий унікальний, тому що він знаходиться біля обласної лікарні, біля онкодиспансера, і туди часто приходять хворі, моляться, просять, я думаю, Бога про виздоровлення, видужання. І от насправді бували у вас такі якісь приклади такого зцілення? По вірі вашій дасться вам. Тобто ви знаєте такі приклади? Є, звичайно, багато прикладів, де деколи були приклади, або випадки, коли навіть лікарі сказали, там вже нічого не буде. Але молились за них. І прийшли своїми ногами у храм. Звичайно, є випадки, коли приходять і рідні, плачуть і просять, щоб помолились за рідних, тому що там біда. Або якийсь поганий діагноз, або погані аналізи, або, не дай Бог, от попали в аварію, і люди лежать в реанімації. Я їм завжди кажу, моліться, майте віру. Бо той, хто має віру, той буде спасений. Бо по вірі вашій дасться вам. Тобто важливо, щоб молилися хтось за тебе, чи все-таки і ти сам? А якщо людина лежить без свідомості, вона не може за себе молитись. За неї моляться рідні і близькі. Але якщо ти все-таки при тямі? Звичайно, треба молитись, обов'язково. Приклад. Є такий гарний фільм, називається «Тайна води». Там показується, що погане слово над водою перетворює цю молекулу води в неправильну форму. І добре слово, і молитва перетворює в добру форму цю молекулу. А людина майже на 80% створена з води. І якщо ми говоримо щось погане, навіть на іншу людину, то це погане повертається до нас. Якщо ми говоримо добре і молимось, то та вода, з якої створено наше тіло, воно починає одужувати. Чому через молитву іде одужання?
Цікава версія. Ну, одна із версій. Тому що, звичайно, молитва – це заклик до Бога. Звичайно, це прикликання Божої милості, Божої благодаті. Бо молитва – це наше звернення до Бога. І звертаючись до Бога, ми просимо, щоб Бог зглянувся на нас і допоміг нам. І зцілив тих, за кого ми молимось, зцілив нас. Тому обов'язково під час молитви ще більше треба молитися. Бо, на жаль, часто зустрічаю такі випадки. Та я вже молилась. Або молився. Питаю, що ж ви, які молитви читали? Ну, я просив, Боженька, поможи мені. Я просив своїми словами. Добре, можна просити своїми словами. Так, ради Бога, так, правда. Але є, що написано в Біблії, в Євангелії, коли попросили учні апостолів Ісуса Христа навчити їх молитись. Він сказав, увійди у кімнату свою, зачини двері і помолись це своєму в тайні. І коли молитись, моліться такими словами. Отче наш, той, що є на небесах, ну далі всі знають, не буду повторювати. Отче Леонід, трошки перервуся, тому що це дуже важливо. Ми зараз виводимо на екран рахуночок, щоб наші глядачі розуміли, чому. І от зараз ми до цієї теми все-таки трошки молитву, на жаль, відсунемо, але до цієї теми повернемось. У вас все-таки церква не церква, а малесенька капличка. І зараз ви будуєте церкву, і я знаю, що все-таки збираєте кошти, і це досить таки важко все-таки їх сьогодні зібрати на церкву. В теперішній час це дуже важко. Тому що і війна, і економічне становище, звичайно, це важко. Але, знаєте, така українська вислів, що з миру пониці і бідному сорочка. Звичайно, всі церкви будуються за пожертву. І я буду дуже вдячний всім і молитися буду за всіх жертводавців, хто б скільки нам не допоміг. Тому що так вірно сказали, що наша церква унікальна. Тому що ти приходять всі конфесії. І католики, і інші конфесії, навіть приходять протестанти. Вони попереджають, ми протестанти, ми хочемо, чи можемо у вас помолитись. Так, я собі це не уявляла, храмі. Правда? Тобто вони мають родичів, які лежать в лікарню так, і приходять так, до вас? І приходять, моляться, так. Угу. То ви вже така екуменічна церква. Ну, ми церква православна Київського патріархату і дотримуємось тих законів, які написані, і канонів, які написані для православної церкви. І, звичайно, вони приходять не в мій дім, а в дім Божий. І якщо людина прийшла помолитись, то яке має право вигнати людину з храму? Людина не прийшла туди покричати, поматюкатись, не прийшла щось виразити свою якусь погану думку, а прийшла помолитися до Бога. Вона молиться до Бога. От ми говорили про якісь дива зцілення, а були у вас на вашій назву практикою, правда, хоча це трошки дивно, правда, такі от випадки, коли людина от виправилася, стала, ну, кардинально іншою, тому що я, наприклад, не вірю, що люди мені змінюються. Ви не вірите в те, що може погода змінитись? Ні, я вірю, що може погода змінитись, але то, не вірю, бачите, що людина погода може змінитись, то думаєте, що людина не може змінитись. І люди міняються. Коли людина знаходить Бога, коли людина відкриває для Бога своє серце і пускає його свою душу, бо часто кажуть, мене Бог є в душі, мені цього достатньо. То ось коли Бог дійсно присутній в душі людини, і людина починає жити Богом, бо як сказав апостол Павло, вже не я живу, а в мені живе Христос. Так ось, коли людина починає так жити, вона відкидає оте своє гріховне минуле життя, вона переосмислює життя, вона живе по-іншому. Я не кажу, що людина вже денно і ночно знаходиться в храмі. Ні. Але людина відходить від тих поганих звичок, від тих гріхів, вона усвідомлює. І ви зустрічалися з такими людьми? У вас звичайно, були такі приклади? Є такі приклади. І навіть людина, яка зовсім уже впала, будемо так казати, на дно, і все одно вона змогла піднятися. Ну, знаєте, що таке дно? Це нам здається, що воно дно. Але, на жаль, ми не знаємо, де дно є. І людина, яка приходить у церкву, вона, головне, повинна не прийти до якогось мага, який отою волшебною паличкою буде махати, і людина отримає те, що вона просить. Це не Гаррі Поттер, який просить, прийшли до нього, і він буде тут розказувати і давати людині і гроші, і маєтки, і здоров'я поверне. Бог хоче нашої праці, нашого досконалення, нашого жертовного шляху.
І цей жертовний шлях приводить людину до спасіння. Бо заради чого прийшов Христос на землю? Заради нашого спасіння. Ну, коли ми говоримо про жертву, це якось дуже гучно сказано. Все-таки от для пересічного громадянина, що таке жертва? Що таке жертовний шлях от в даний момент в сьогоднішньому світі? Віддати себе на служіння людям. Христос віддав себе на служіння людям. Так він все-таки прийшов... людям чи Богу? Христос прийшов віддати себе на служіння людям. Він прийшов послужити для нас людей. Христос так, а от людина пересічна, який вона жертовний шлях може вибрати? Який шлях? Вона повинна обрати той шлях, який буде праведним. Що таке праведний шлях? Це відхід від гріха. Коли людина відходить від гріха, вона перебуває з Богом. І коли людина перебуває з Богом, Бог указує людині шлях, яким вона має йти. Бог указує людині шлях. Звичайно, це незрозуміло. І я не народився священником. Я прийшов до цього, Бог мене привів. І Бог дав мені можливість обрати, бути священником чи не бути. Дав мені вільну волю. І я це обрав. І це обирає кожна людина. Кожного дня? Кожного дня. Отче Леонід, у нас вже завершується ефір, але я все-таки хочу, щоб ви сказали пару слів для наших подолян. У теперішній час я хочу побажати всім нам терпіння, побажати мужності, звичайно ж, здоров'я духовного і тілесного, побажати, щоб ми шукали Бога, йшли до Нього, щоб ми були наповнені тою божественною любов'ю, який Господь приніс у цей світ, і щоб скоріше був такий довгоочікуваний мир у нашій країні. І ще хочу побажати миру в кожну душу, бо якщо буде мир в кожній душі, буде мир в кожній оселі. Ну, якщо буде мир в кожній оселі, гарно. То мир буде в нашій країні. А я вам кажу миру і любіть один одного. Зустрінемося під абажуром.